Мета цієї акції через дитячий малюнок показати дві речі. Перше, те, що не слід боятися коронавірусу. І друге, мати інформацію, щоб не боятися, треба знати, як з ним боротися. Наша школа перебуває на дистанційному навчанні, ви знаєте, що йде карантин. І ми працюємо у програмі Viber, і через Viber ми попросили дітей малювати, окрім те, що їм малюється по програмі, намалювати малюнки, присвячені цьому коронавірусу. Я навіть не сподівався, що буквально за тиждень акція почалася в 20-х числах березня, я не сподівався, що стільки дітей відкликнеться на цю ідею. Ідеєю для малюнку стало звернення лікарів до громадян світу залишатися вдома і якомога менше контактувати з людьми.